За 43 гривні на Хмельниччині можна зварити борщ. І це, стверджують експерти, одна із найнижчих цін в Україні. Якщо аналізувати загальний стан цін на продовольчому ринку області, ми, як займали одні з лідируючих позицій по найнижчих цінах, так нас на даний час, скажімо, і ці позиції і збереглися. Якщо проаналізувати сукупну вартість набору основних овочів в розрізі регіонів, то область займає одне з, скажімо, перших місць по одні з найнижчих цін на дану групу продуктів. Утім, є одне але. Якщо борщ буде із м'ясом, доведеться розщедритися ще більше. Нині за кілограм свинини просять не менше 70 гривень. На Новий рік не подорожчало і зараз недороге м'ясо. Порівняно з цими цінами, що по базарі, то м'ясо – найдешевший продукт, який ми споживаємо. Як альтернатива, борщ із грибами обійдеться значно дешевше. Шампіньйони подешевшали майже на 20 гривень. Грибы самые распространенные. Цена на сегодняшний день 28, 32, 30. В Новый год это было 50-55. Утім, справжній український борщ із білими грибами тягне ледь не на делікатес. За стаканчик лісової смакоти правлять 60 гривень. А рекордсменом в овочевому кошику цьогоріч стала капуста. Ціни підвищилися, ну не набагато, на 1-2 гривні. Ну тут ще винуваті погодні умови. Засуха, цьогоріч мало дощів. На кілька гривень здешевіли яйця. Тепер десяток можна купити за 22 гривні. Така ж тенденція і на кисломолочну продукцію. На свята було по 70 збирано і 80 сепараторно. Зараз 50 і 60. Це за літр. Та покупців це мало тішить. Кажуть, і такі ціни для них космічні. Тож від багатьох продуктів просто змушені відмовитися. Відношення до зарплат дуже сильно піднялись. Ковбасу не купляємо, взагалі сир не купляємо. Помідори, огірки, такі от продукти ми не купляємо зараз, тому що це дуже дорого. Зарплати не виросли, і ми тоді вже підбираємо, що для нас основне. Для дітей ми беремо завжди, для себе вже обмежуємося. Та експерти і самі продавці запевняють, підстав для подальшого зростання цін в області немає. І вже до кінця зими ситуація може змінитися. Та чи стануть від цього продукти суттєво дешевшими – питання відкрите. Тетяна Присикар, Максим Захарченко та Юрій Чорний для інформаційного випуску.